У Сумах презентували проєкт «Гвардія наступу», який передбачає створення нових штурмових бригад, що посилять Збройні сили України. Про старт інформаційної кампанії і сам проєкт розповів тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської ОДА Тарас Савченко та представники регіональних силових відомств, які функціонують при системі МВС України. Стосовно проєкту «Гвардія наступу», шановні колеги, потрібно розуміти, що Україна зараз переходить до вирішального етапу звільнення територій. Це не раз озвучувалось і президентом нашої держави, і вищим керівництвом, що найближчі місяці будуть в значній мірі вирішальними в протистоянні з країною-агресором. Ви знаєте, що мобілізаційні заходи, вони тривають постійно і набираються відповідні фахівці до лав ЗСУ. Але зараз виникла потреба, і це частина великого задуму по звільненню наших територій у формуванні штурмових бригад, які формуються під егідою Міністерства внутрішніх справ. Зокрема, сьогодні зі мною на прес-конференції присутні колеги-керівники обласної ланки Національної поліції, командир одного із підрозділів Національної гвардії і представник керівництва прикордонників. Саме ці структури у сфері, які підпорядковуються юридично Міністерству внутрішніх справ, але координуються по вирішенню задач, і це важливий акцент, Збройними силами України, зокрема головнокомандувачем. От саме ці структури наразі будуть набирати 8 штурмових бригад. Які важливі акценти? Перший – це не примусова мобілізація, це набір вмотивованих людей, добровільний набір. Це перший акцент. Як показав досвід, саме добровольці є найбільш мотивованою частиною Збройних сил, і саме вони показують найкращі результати стійкості поряд із ЗСУ, з лінійними, звісно, підрозділами ЗСУ, але в окремих завданнях саме добровольці показують одні з найкращих результатів поряд з найкращими підрозділами Збройних сил України. Тому ще раз підкреслюю, це не мобілізація, це добровільний набір. Другий акцент. Як це відбуватиметься? Це відбуватиметься не через військкомати, а відбуватиметься через ЦНАПи. В нашій області набір відбуватиметься через 6 ЦНАПів. Це місто Суми, місто Білопілля, місто Ромни, Охтирка, Конотоп і Шостка. Тобто всі районні центри, обласний центр і районний ЦНАП у нас в місті Білопілля. Саме ці 6 ЦНАПів визначені як місця для набору цих добровольців. В кожному із них вже знаходяться представники цих трьох структур, про які я вже сказав. Вони вже працюють, починаючи з вівторка. Ці новостворені 8 штурмових бригад по лінії МВС, вони не будуть виключно складатись із добровольців, які зараз набираються. Кістяк цих бригад уже створений із осіб, які мають бойовий досвід, і, зокрема, або перш за все, командири, офіцери в цих штурмових бригадах мають суттєвий бойовий досвід, і вони вже наявні в цих бригадах. Це йде до укомплектування бригад. По-друге, ці бригади відразу не будуть переміщені в зону бойових дій. Передбачається кількамісячне злагодження, вишкіл, тренування за відповідними напрямками. Лише після цього дані штурмові бригади будуть переміщуватись в зону бойових дій. По-третє, хотів зазначити такий акцент, що для України, на відміну від Росії, країни-агресорами, люди – найвища цінність. Тому, ще раз, буде надана можливість кожній людині, яка прийде до ЦНАПу, відповідно до своєї внутрішньої мотивації, своїх переконань, обрати одну із штурмових бригад, яка там буде виключно складатись з бувших або з діючих поліцейських, наприклад, бригада «Людь», або бригада «Сталевий кордон», де будуть виключно прикордонники,
або бригада «Карадаг», яка буде звільняти Крим, або інші бригади, там, в тому числі «Азов» і такі інші. Тобто ідея в тому, щоб саме високомотивовані, патріотичні люди добровільно визначились своїм місцем служби і з тими задачами, з ким із побратимів вони будуть їх вирішувати. Формування гвардії наступу – це не призов за мобілізацією, це можливість добровольцям, в тому числі і пенсіонерам з системи МВС та ЗСУ, долучитись до війни з окупантами. На базі Національної поліції стартує проєкт, це нова бригада створена за дорученням президента України. Від 13 січня 2023 року Кабінету міністрів України постанова номер 30 про утворення як юридичної особи публічного права міжрегіональний територіальний орган Національної поліції в департаменту поліції особливого призначення об'єднана штурмова бригада «Лють». Значить, слоган даної бригади – це перетворити свою лють на зброю. Як уже сказав виконуючий обов'язки міністра на телебаченні про те, що дуже багато працівників поліції сьогодні не просто виконують поліцейську функцію щоденно, допомагають людям, стоять на дорогі, розслідують кримінальні провадження, особливо по війні, а в тому числі і проводять військові дії пліч разом із Збройними силами України. Тому об'єднана штурмова бригада «Лють» – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка. Її бійці, вони вмотивовані люди, поліцейські сьогодні, які пройшли військові дії з 2014 року і сьогодні готові до певних штурмових дій. Як вже було сказано виконуючим обов'язки голови, про те, що там костяк – це працівники поліції, вона вже створена. Але сьогодні йде набір із цивільного населення, які після проходження відповідних поліцейських комісій, співбесід також стануть в ряди Національної поліції, вступлять і будуть призначені в дані бригаду і будуть виконувати відповідні функції. Значить, що я хотів сказати? До основних завдань даної бригади – це у взаємодії з підрозділами військових частин Збройних сил України, значить, головного управління розвідки, прикордонної служби, Національної гвардії. Вони будуть вступати у проведення ударно-штурмових та ударно-пошукових заходів. Також будуть займатися ліквідацією збройного конфлікту або надзвичайних ситуацій. Організація та здійснення заходів щодо рятування людей і забезпечення їх безпеки. Виконання завдань територіальної оборони. Виявлення знешкодження і знищення вибухонебезпечних предметів. Розмінування території у разі необхідності. Здійснення контрдиверсійних і інших необхідних заходів стосовно збройних формувань противника. Проведення розвідки, вогнепального ураження, застосування маневру сил і засобів бригади для завдання одночасних і послідовних вогневих ударів із різних видів озброєння, виявлення позицій ворога, знищення військової техніки та живої сили противника, проведення стабілізаційних та пошукових фільтраційних заходів на звільнених територіях, застосування групової тактики або тактики штурмових груп для здійснення тактичного прориву оборони противника. Звичайно, мотивація – це не лише моральна мотивація тих працівників поліції, які вже проводили військові дії, чи з цивільного населення, які будуть після проходження певних етапів набору призначені в дану бригаду. Мотивація повинна бути і в грошовому забезпеченні. Тому держава, українська держава – це європейська держава, яка максимально забезпечує поліцейських в бригаді «Лють» заробітною платою.
мінімальна заробітна плата рядового поліції, який буде призначений в бригаду, це 25 тисяч гривень. Зокрема, на слайді ви бачите таблицю, мінімальний рівень грошового забезпечення. І якщо брати уже подальшу службу чи працівників поліції, які будуть призначені з других підрозділів, чи підрозділів Національної гвардії, чи Збройних сил України, матимуть певний стаж, відповідні знання, наприклад, на посаді інспектора, інженера, інструктора, будуть отримувати заробітну плату от до 26 тисяч гривень. Командир взводу від 30 до 32 тисяч гривень. Командир роти від 34 до 36 тисяч гривень. Командир батальйону 37-39 тисяч гривень. І сьогодні це, я вважаю, це якісна заробітна плата. Додатково будуть нараховуватися і виплати за виконання відповідних завдань з відсічі ворога до 100 тисяч гривень. Тобі ж, якщо бригада проводить злагодження, навчання на мирних територіях, де зараз не проводяться військові дії, то мінімальна заробітна плата, як я вже сказав, буде 25 тисяч гривень. Якщо дана бригада буде направлена у відповідні точки, де відбуваються безпосередні бойові зіткнення, то мінімальна заробітна плата, враховуючи 100 тисяч гривень за бойові і 125 тисяч гривень відповідно. Сьогодні це є мотивація, і враховуючи, що є внутрішня мотивація як українця, який вступив для захисту нашої держави, є достатня заробітна плата плюс максимальне матеріально-технічне забезпечення. Тому кожен бажаючий вступити в бригаду «Лють» на цій Національної поліції може прийти, подати заявку, пройти відповідний конкурс поліцейською комісією, медичне дослідження і бути призначеним на підставі наказу, зарахований до Національної поліції і на відповідну посаду бригади «Лють». Стосовно переваг роботи в поліції. По-перше, в бригаді є можливість отримати безкоштовну вищу освіту. Різного напрямку – це і юридична освіта, і правоохоронна діяльність, і інші напрямки. Мати щорічну відпустку, тривалість якої зростає зі збільшенням вислугу років. Відпустка, відповідно, буде оплачуватися. Крім загальнострахового стажу, службу зараховується до стажу і державна служба. Право на пенсію після 25 років календарної служби, зокрема, є за змішаним з цивільним стажем. Окрім цього, поліцейські, які представники інших підрозділів сил оборони, які беруть безпосередню участь протягом більше 30 днів, мають право отримати статус учасника бойових дій. Сьогодні уже більше 50 працівників діючого головного управління виявили бажання сумчан вступити в дану бригаду, проходять відповідні комісії, і більше 60 громадян сумчан Сумщини виявили бажання, подали заявки. Сьогодні я, як начальник головного управління, поставив задачу в максимально короткі сроки надати всім обслуговування для того, щоб кожен мотивований громадянин України пройшов конкурси і був призначений в дану бригаду. Штурмові бригади Національної поліції, Національної гвардії і прикордонної служби суттєвих відмінностей не матимуть.
принципових відмінностей стосовно контракту, взагалі, от в цих бригадах чи в бригадах ЗСУ немає. Тому що це всі наші люди, які будуть виконувати в кінці кінців бойові задачі. Якби вони, скажімо, не був різний механізм набору, можливо, десь там тренувань, які ще нюанси, але в кінці кінців вони будуть приймати участь в бойових діях. Ми про це відразу говоримо. Тому принципових відмінностей щодо контракту немає, але є нюанси стосовно власної особистої мотивації. Ми говоримо, доброволець, наприклад, не знаю, пенсіонер, ви знаєте, на пенсію раніше виходять колеги, які мають вислугу МВС, чи прикордонників, чи по Нацгвардії. Він хоче приймати участь в штурмових діях своїми бойовими товаришами. Тому дуже важливо, з ким ти будеш в окопах. Хто буде справа, зліва і тебе позаду страхувати. Так? Це критично важливо. Тому він довіряє і хоче бути в лавах Нацполіції. Він йде в свій колектив, до своїх колег. Він іде там інший колега з якихось там родичів, ще хтось там батько служив. От в нього, скажімо, більша мотивація служити разом з прикордонниками чи з Нацгвардією. Тобто це питання, перш за все, мотивації. Ніяких принципових механізмів, юридичних, фінансових, відмін не може бути. Тому що це всі люди, які в кінці наші громадяни, які в кінці кінців будуть виконувати спільні задачі по деокупації наших територій. Зараз в центрах надання адмінпослуг Сум, Шостки, Конотопа, Охтирки та Білопілля працюють представники підрозділів Міністерства внутрішніх справ України, які нададуть повну інформацію бажаючим добровільно долучитись до захисту нашої держави.